Ще 2 тижні тому прем'єр та його заступники обіцяли, що жінки виходитимуть на заслужений відпочинок в такому ж віці. Мовляв, уряд знайшов компенсатори, які покриють дефіцит пенсійного фонду. Однак останню крапку в таких питаннях тепер ставить не влада, а МВФ. Меморандум, який останніми днями знову підписан з МВФ, там чітко написано, що буде підвищення пенсійного віку з 1 січня 2011 року. Не тільки жінок, а й військовослужбовців на 2 роки їм буде підвищено. Отже, в документі зазначено, підвищення віку буде поступовим, щорічно на 6 місяців. Реформа дозволить заощадити близько 5 мільярдів гривень, а дірка пенсійного фонду – близько 60 мільярдів. У нас ніхто пенсійний возраст не повищає. Мало ли що написано в меморандумі. Сьогодні ведуться переговори. На сьогодні є чітке розуміння у держави. Ми пенсійний возраст граничний не повищаємо. Ми просто створюємо фінансову схему таким образом, розробляємо структуру, щоб людей заінтересувати в тому, щоб вони після виходу на пенсію продовжували працювати. Крім підвищення вікового цензу, планують ввести систему персональних пенсійних рахунків. Але про них у парламенті говорять уже не один рік. Навіть готові відповідні законопроекти. От тільки вони досі вкриті пилом.